9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Бойовики атакували 6 разів. На півдні Донеччини в районі Павлополя вели вогонь із мінометів 82-го калібру. Поблизу Красногорівки під Донецьком стріляли ворожі снайпери. Під кулеметним вогнем і шахта Бутівка. На Луганщині зберігається перемир'я. У штабі кажуть, ворог помітно активізував повітряну розвідку. Близько півночі українські бійці збили російський безпілотник «Орлан-10». Зранку військові розпочали пошуки його уламків. Відновити переговори з Росією про звільнення українських політв'язнів та заручників розпорядився президент Петро Порошенко. А Держдеп США закликав сторони провести обмін за схемою «усіх на всіх». А також припинити вогонь у зоні конфлікту, вивести важке озброєння та створити безпечні умови моніторингу спостерігачам від ОБСЄ. Нагадаю, в середу звільнили 73 українських заручників, яких отримували на окупованих територіях Донбасу. Із полону в лікарню. Колишнім заручникам потрібна серйозна реабілітація. Із ними вже працюють медики та психологи. Цивільними опікується столичний центр профілактичної та клінічної медицини, а бійці відрядили до головного військового шпиталю. Як почуваються пацієнти, розкажуть наші кореспонденти. Іван Теренко пробув у полоні 2 роки. Бойовики звинувачували його у диверсійній діяльності. У Донецьку, як особливо небезпечного злочинця, його утримували у підвалі будівлі колишнього управління СБУ. На допитах, каже, завжди били. Зламали кілька ребер, відбили печінку. Тепер на хлопця чекає тривалий курс лікування. Там був задержаний вже їхніми спецслужбами. І збили, зламали, і відправили на УБОП. Тапіком поб'ють. Електричеством. Івана і ще 40 звільнених з числа цивільних розмістили у Центрі профілактичної і клінічної медицини Державного управління справами. Палати комфортні, тут затишно і чисто. Все лікування коштом держави. Наша установа забезпечена всіми медикаментами, які необхідні, всіми спеціалістами та також там інструментальними лабораторними методами обстеження. Наразі ніхто не відмовився від обстеження і лікування. А звільнені військовослужбовці перебувають у головному військовому госпіталі. 18 – у терапевтичному відділенні, 6 – в хірургічному. Лікарі обіцяють якомога швидше повністю їх обстежити. Загальний стан всіх пацієнтів, які були вчора, сьогодні, верніше, госпіталізовані у нас, є задовільний. Вони проходять планове обстеження. Це буде 1-2 дні. Максимально швидко ми постараємося, щоб вони Новий рік зустріли з родинами, більшість з них. За словами медиків, проблеми у всіх пацієнтів різні. Їх кормили один раз в день, і з-за цього, якби, за нарушення вітамінного обміну, у них посипали зуби. Ну, плюс травми, некоторі отримали травми голови. З утра всі були осмотрені невропатологом. Тобто, це, понятне діло, із-за травм получених. Слідуючі, це були психолог. Психологічний стан, запевняють лікарі, поки що стабільний. Проблеми можуть з'явитися пізніше. Зараз вони радіють тим, що це все закінчилося, але основні переживання у них будуть попереду. Медики обіцяють, що більшість колишніх заручників Новий рік зможуть зустріти зі своїми сім'ями. Ліна Зеленська, Ігор Левинок, Сергій Єрьомінко. Новини, телеканал Інтер. Нову систему біометричного контролю почали тестувати у пунктах пропуску на кордоні. Вона, нагадаю, запрацює з 1 січня. Рівно о півночі набуде чинності рішення РНБО про фіксацію біометричних даних громадян 70 країн, які віднесені до категорії ризикових. Серед них, звісно, річ Російська Федерація. Як система контролю працює на міжнародному пункті пропуску Гоптівка, дізнавалася Світлана Шекера. З 1 січня іноземці, що в'їжджають на територію України, мають показати не тільки свій закордонний паспорт, але й обов'язково здати відбитки пальців. Цю систему на кордоні впроваджують за рішенням РНБО. Ще у вересні президент підписав указ, яким увів фіксацію біометричних даних на кордоні. Це має посилити боротьбу з тероризмом. На даний момент затверджений список країн в Міністерстві закордонних справ. Він складається з 70 країн світу, в тому числі Російської Федерації. І громадяни даних країн підлягають обов'язковій фіксації біометричних даних. На міжнародному пункті пропуску Гоптівка вже обладнали 9 робочих місць. Нову систему тестують – комп'ютер, монітор та щитувач відбитків пальців. Інспектор, отримуючи паспорт громадянина, прикладає до щитувача паспортних документів,
В автоматичному режимі відбувається зчитування, завантаження даних з паспортного документа і при цьому перевірка за базами даних. При першому перетині кордону іноземці будуть залишати відбитки усіх 5 пальців. При повторних прикладатимуть 4. Прикладаємо. Відбиток 4 пальців та відбиток 1 пальця. Права рука, так? Права рука. Але програмний продукт дозволяє і ліву руку сканувати в тому числі. Якщо у людини ампутований якийсь пальців або немає можливості зняти відбиток, наприклад, у гіпсі або забинтований. На оформлення однієї людини, запевняють прикордонники, йтиме не більше 2 хвилин. Громадяни ж Російської Федерації, які у першу чергу зіткнуться з цією процедурою, прогнозують черги на кордоні. Наверно, очередь буде здаватися. І так, вон, бачите, яка очередь. Буває за час, буває 2 часи. Сьогодні 4 часи стоїмо, або навіть 5, так. А ця жінка з Білгорода двічі на тиждень їздить до стареньких батьків. Завчасно зробила біометричний паспорт, щоб їздити в Україну. Є біометричний паспорт, тут вот голограма. Ну, вважаю, що такий паспорт давно назрів, тому що люди різні взагалі. Система фіксації біометричного контролю з 1 січня запрацює в пунктах пропуску вздовж усього українського кордону. Зніматимуть відбитки пальців в автомобільних пунктах пропуску, в аеропортах і на залізниці. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер, Харків. Україна посилить заходи безпеки на кордонах у святкові дні. Про це повідомили в Державній прикордонній службі. Кількість нарядів збільшили в кілька разів. Такий крок у відомстві пояснили суттєвим пожбавленням пасажирсько-транспортського потоку як на в'їзд, так і на виїзд, зокрема на західних кордонах України. Пильніше охоронятимуть її лінію розмежування в зоні АТО та адмінкордон із окупованим Кримом. У Борисполі на Київщині майже сотня інвесторів ризикує залишитися без житла. Люди стали заручниками інтересів забудовника. Вони ще 11 років тому заплатили за свої квартири в новобудові, але тепер в обмін на документи і ключі від помешкань у них вимагають доплату. Чому, розбиралася Анастасія Старовойт. Про власне житло Тетяна мріє давно. Її родина з 9 людей тісниться у будинку матері. У 2007-му жінка вклала гроші у будівництво. Тепер вона власниця квартири у новобудові Борисполя. У мене квартира в цій секції, 4-я, на 18-му етажі. Я туди піднімалась, все. Але переїхати до нового помешкання Тетяна не може. Як і власники 85 осель в одному із секторів багатоповерхівки. Забудовник, який ще влітку цього року здав частину квартир в експлуатацію, не віддає власникам документи. Обращаюсь к руководству компанії, юристу компанії. Ми отримуємо тільки один відповідь – доплачувати. Це ціна 1420 гривень за квадратний метр. Ну, в середньому це виходить 60, а в кого й 200 тисяч за квартиру. В нашому договорі чітко був пункт включений, де написано, що квартири оплачені 100%. На свої ж квартири мешканці можуть тільки подивитися. Бажаючим консьєржка влаштовує огляд. На кожного клієнта 20 хвилин. По одному. Хочете, я вас запишу на список, будь ласка, чекайте. Роман уже вкотре приходить перевірити, у якому стані житло, розпочати ремонт і перевезти речі зась. В такому состоянии квартира, она находится уже вот с момента покупки практически, это уже 11 лет, за исключением того, что сделали стяжку, ну и все, ну и подвели тут пару проводов по коммуникации, там вода, электричество, все остальное в таком виде, и вот эти 11 лет мы, собственно, наблюдаем ее. Немає доплати, немає квартир. Така позиція забудовників. До того ж, вони планують зупинити будівництво наступної черги, а це ще майже 200 помешкань. Я 100% заплатив. Ну чого ж я за що я можу платити? Ви зараз просто відкрито нарушаєте закон. Тим, що ви просто вимагаєте з нас гроші. Це чистої води вимагательство. Представник забудовника каже, витратили надто багато. Коштів на подальше будівництво немає, тому люди мають доплатити. Інакше квартир їм не отримати. Документи видавати, я так розумію, не збираєтесь? Не збираємось, поки не буде доплати. Ми зараз прямо говоримо, доплачуйте так, доплачуйте, і ми вам розрішимо. Може бути, піти, так, це їх право. Это их право. В этом да. случае что вы будете да. делать? Ну, я не знаю, что мы будем делать. Не будем делать, не будем, наверное, решение суда не будет выполнять. За что строить? Люди впевнені, закон на їхньому боці і готові це доводити. Погрожують, якщо до 15 січня не отримують документи на квартири, заселятимуться під наглядом правоохоронців. Анастасія Старовойт, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер.
В Одеській області виявили спиртопровід. Шахраї проклали трубу, яка починалася в селі Павлівка і сягала державного кордону із Придністров'ям. 900-метровий шланг, закопаний на глибині 10 сантиметрів, помітили прикордонники. За попередніми даними, його використовували для перекачування спирту з території Придністров'я. Напередодні теж прикордонники виявили ще один спиртогін. Його облаштували в районі села Новокрасне. Пластиковий шланг був завдовжки майже кілометр. Лікування онкологічних захворювань може бути швидким та недорогим. Принаймні, на це сподіваються українські вчені, автори сенсаційної розробки. Вони стверджують, що створили протипухлинну вакцину, яка допомагає значно подовжити життя пацієнтів і навіть зупинити хворобу на ранніх стадіях. Чи дійсно ліки від раку знайдено? Ольга Клюєва з'ясовувала. Це не лічене животне. Ефективність вакцини проти раку дуже показова на піддослідних тваринах. Після введення препарату біоінженерії щурам злоякісна пухлина починає швидко зменшуватись, а за місяць зовсім зникає. Там здоровий, на місці опухолі от остався маленький шрамик, який там буквально через недільку-дві заросте. Дія вакцини, створеної за допомогою біоінженерних технологій, полягає у мобілізації імунної системи на боротьбу з пухлиною. Вже зараз препарат рятує життя сотням пацієнтів. За час роботи над вакциною інститут накопичив дуже обнадійливу статистику. На сьогоднішній день у нас підбиті дані по 10-літній виживаємості пацієнтів, де показано, що применення вакцини увеличує продовжительність життя на 40-50% в залежності від гістологічного типу опухолі, от по порівнянню з тими пацієнтами, які отримали класичну терапію. Попри вражаючі результати, вакцину від раку досі не включена у протоколи лікування. Міністерство охорони здоров'я не ліцензує препарат. Поки українські вчені чекають на легалізацію вакцини, їхні американські колеги звітують про розробку аналогічного препарату і називають його проривом в онкології. Цей прорив, я хочу сказати, що ми зробили ще 20 років тому назад. І в нас сьогодні є результати ефективності застосування протипухлинних вакцин клінічної практики. І достатньо високі результати. На жаль, наші результати і наші успіхи не всі хочуть чути і бачать для того, щоб його впровадити якомога скоріше в клінічну практику. Наразі українську вакцину застосовують лише для пацієнтів, які погодились на експериментальне лікування. Серед них Валерій Ніколаєнко, який після 3 операцій із видалення пухлин і метастазів, які проте не зупинили хворобу, сподівається лише на нові технології. После того, как я прошел первый курс вакцинотерапии, я стал себя чувствовать значительно лучше. У меня уменьшилась утомляемость, появилась определенная бодрость. И самое главное, у меня появилась надежда на скорейшее выздоровление. За розробку вакцини проти раку минулого року інститут отримав державну премію. Парадоксально, але при цьому ліцензії на застосування препарату в лікарській практиці досі немає. Ольга Клюєва, Іван Єрмаков, новини, телеканал «Інтер». І до подій у світі. Великобританію накрили потужні снігопади. Негода на півдні країни не припиняється вже другий день. Без струму залишилися 2000 осель. Рух транспорту паралізований через вожеледицю та заметілі. На дорогах кілометрові затори. У лондонському аеропорту Станстед кілька разів скасовували рейси та чистили злітно-посадкову смугу від снігу. Замітає американську Пенсильванію. Лише за останню добу нанесло додаткові 20 сантиметрів снігу. Місцева влада оголосила надзвичайний стан. Упродовж останніх 3 днів життя штату буквально паралізоване. Снігом засипало машини, дороги і будинки. За прогнозами синоптиків, змилується погода лише наступного тижня. У Німеччині п'яний українець на фурі спровокував смертельну ДТП. Аварія сталася на автобані неподалік міста Фірзен. Вантажівка протаранила поліцейський легковик та протягнула його трасою понад 200 метрів. Загинула 23-річна жінка-поліцейська. Двоє її колег дістали тяжкі травми. У крові українця медики виявили 2 проміли алкоголю. Зараз він під арештом. Невтомний і привітний робот-офіціант запрацював у столиці В'єтнаму – Ханої. Відвідувачі мчать до закладу не так випити кави, як подивитися на Мортера. Так звуть механічного гарсона. Більше про нього – Ганна Ільєних. Він кліпає очима на екрані і обережно рухається кав'ярнею. Цей робот-офіціант нещодавно працює у столичному кафе В'єтнаму. Та вже встиг прославитись на весь Ханой. Чемний і привітний він завжди намагається догодити клієнтам. Думаю, що більше роботів буде у кафе, то більше буде відвідувачів. Утім, я впевнений, що не обійтися і без людського спілкування.
Поспілкуватися про життя із Мортаром клієнтам навряд чи вдасться. У його програмі є лише кілька сталих фраз. Приміром, тримайте своє замовлення або дякую, приходьте ще. Щоправда, вимовляє він це кількома мовами. Ми хотіли, щоб наш механічний офіціант був якомога привітнішим в очах клієнтів, тому зробили його з гнучкими суглобами, а також запрограмували його спілкуватися кількома мовами. 24-річний До Трант Хань разом із компаньйоном вирішили змайструвати робота-офіціанта, коли побачили схожий прототип у суші-барі в Японії. 9 місяців хлопці намагалися втілити у життя свою мрію. Витратили майже усі свої заощадження. І аби відразу працевлаштувати свій технічний витвір, відкрили власне кафе. У нашому закладі ми хочемо збільшити кількість роботів до 4 або 5. І плануємо, щоб вони співпрацювали з офіціантами. Адже ці незвичайні помічники можуть покращити продуктивність, а люди натомість поліпшити обслуговування клієнтів, які хочуть почути, приміром, якісь поради щодо напоїв. Продуктивність робота і справді вражає. Він може працювати по 2 зміни і при цьому не нарікає на втому. Відколи я почала тут працювати, мені дуже подобався робот. Він може просто безперервно працювати від 8 до 16 годин. І при цьому жодних скарг. Люди спеціально приходять подивитися на такого офіціанта. Заклад із роботом-офіціантом набирає популярності шаленими темпами, тож власники поспішають розширити свою кав'ярню і збільшити кількість двійників Мортара. Обіцяють, що майбутні механічні помічники матимуть удосконалений сенсорний екран обличчя, де можна зробити замовлення, а також рухливіші кінцівки. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. А японці сконструювали машину-трансформер. Паркуватися з нею буде значно простіше. Вона схожа на робота і може складатися, щоб економити місце на стоянці. Утім, коштує це задоволення 70 тисяч доларів. Розробники вже мають 30 замовлень, зокрема і закордонні. Сподіваються, що їхнє творіння використовуватимуть в аеропортах і в туристичних місцях. А на дороги Японії трансформер вийде вже у березні наступного року. Попрощалися з негативними спогадами 2017-го. У Нью-Йорку відбулася щорічна акція «Good Riddance Day» або ж «День позбавлення». Попри холоднечу, до подій долучилися сотні американців. Прийшли на центральну площу міста Таймс-сквер, записали на клаптикові паперу усі прикрощі останнього року і відправили його у подрібнювач. Таким символічним жестом позбулися усього негативу. День позбавлення вже став невід'ємною традицією новорічних свят. У Нью-Йорку його відзначають 11 років поспіль. Залишайте негатив у старому році і до зустрічі в новому з позитивом. О півдні ще будуть свіжі новини від Олексія Фадієва. А в мене все. Побачимося у 2018.